Поліцейські з Каліфорнії навчатимуть українських правоохоронців. Спеціальний курс підготовки організують для 30 працівників вітчизняної патрульної служби. Про це на своєму офіційному сайті повідомив Держдепартамент США. До Києва на місяць відрядять 4 полісменів. Вони навчать українців зупиняти машини, надівати наручники і захищатися. У повідомленні також зазначено, що патрульно-постова служба покликана замінити, цитую, непопулярну дорожню патрульну службу. Крім того, створення нової структури – це ще один крок у боротьбі з корупцією, вважають у Держдепі.